От ми зараз чуємо, як коптер літає. Ми їдемо у Нью-Йорк, фронтове місто, навпроти окупованої Горлівки. Частина доріг тут прострілюється росіянами. Нещодавно вони поцілили в цивільну машину, знову вбили і поранили мирних людей. Ворог дуже цинічно виклав це відео на своєму телеграм-каналі, назвав це полюванням на Байдена в Нью-Йоркі. Напевно, вони мають таке специфічне почуття гумору, але ми знаємо, що внаслідок цього обстрілу одна людина загинула і одна отримала серйозні травми. Це військові чи цивільні? Це цивільні люди, які пересувались просто мирним Нью-Йорком, десь, можливо, їхали по справам. Сам Нью-Йорк весь побитий російськими ракетами та снарядами, з постійними вибухами та пострілами. Колись живе місто із великим хімічним виробництвом, красивою архітектурою 19-го та 20-го століття, потужним залізничним вузлом. Зараз все побите і знелюдніле. Помагаю старшим, хоч сам і болію. Ну, робота треба. Це Микола, один із небагатьох місцевих, що лишилися тут. Ну а що ж, ховаємося. Ну а що, коли слышиш бух, де нема стекол, там ховаємося в углах таких от. Все перестало, нормально. Як жінки йшли у нас, в гуманітарку отримали. І тільки дому, біля двору. І упало, і одно там чи по животу, друга нога там. Уїхали вони. А ми йдемо далі до так званих нульових окопів, тобто самісінької передової, але перед тим змінюємо машини. Ну, до певних позицій можна доїхати отак, в кузові пікапа, причому треба триматися, їхати будемо швидко, адже місцевість навколо спостерігається з безпілотників. І бувають випадки, коли по машині починає працювати артилерія, а це не дуже добре. І знову змінюємо транспорт. Далі можна лише тільки пішки. Заряд передає найпочистіший прийом. Я заряд, да, плюс. Перед виходом наші супроводжуючі моніторять ситуацію в повітрі. Пересуватися малими групами і постійно слідкувати за небом. Дуже багато пташок літають. Знімаю обережно, щоб не засвітити нічого зайвого, але от ця місцина, де ми зараз знаходимося, ця вулиця, тут нема жодного вцілілого будинку. Тобто от всі 100% будівель, всі так чи інакше пошкоджені вибухами, снарядами, шрапнеллю. І зовсім немає людей тут. Це таке дуже гнітюче враження. До ворога тут дуже близько, періодично лунають кулеметні черги. Перестрілки? Кожен день. Кожен день. Але за небом тут спостерігають не менш пильно, аніж за землею. Це специфіка сучасної війни. Ситуація тут міняється кожен день. Буває, як майже день тихо, так і працює майже без перестанку. Арта, але знову ж таки вона працює, скажімо так, як по наших позиціях, так і в основному по селі. Тобто, як прилітає як нам, так і далі в Нью-Йорк, по цивільному населенню. Недавно було, декілька днів тому, розбита підстанція. Відповідно. Та і школу розбили вони недавно. Це стик Горлівського та Авдіївського напрямків. Пробий тут ворог оборону, і фронтова ситуація стане небезпечною одразу на декількох ділянках. Тут точаться активні бойові дії, причому на досить коротких відстанях. В таких умовах кулемети – це важливе озброєння. А тут у хлопців непрості кулемети. Тут головний акумулятор, щоб він був, ну, працював. А так, акумулятор, 4 кнопочки вверх, низ, вліво, вправо, і вогонь, все. Тут нема нічого сложного. Вояки мають тут на позиції автоматизовану турель, тобто керують кулеметом із камерами з пульта з безпечного місця. Ти в закритому місці, і ти все бачиш. У мене тут камера, дистанційно ти наводишся,
Це дуже багато чого значить. І дуже багато чого допомагає, бо це укриття. Ти не схиляєш на відкритій місцевості. Це нам подогнали волонтери. Апарат супер. Це значно убезпечує стрільця. Невдовзі знову лунає команда. Повітря. От прямо зараз чуємо, як коптер літає. Квадрик. Тому в такі моменти взагалі важливо в укритті знаходитися. Доки перечікуємо, дізнаємося героїчну історію одного із цих хлопців. Так лісник минулого року потрапив в оточення, отримав поранення і потрапив в полон. Контрактники. Це були десантники російські. Всі були в тільняшках біло-голубих. Що ж нам можна розказати? Сильно був моральний тиск. Вдили на розстріл. Бити не били, це я вам не буду лукавити. Спочатку нам надали медичну допомогу, бо я був поранений, вже втратив десь тоді. Казав мені їхній лікар, що мені було десь півлітра крові. Тому вони кров мені зупинили, дали знеболюючі в такому плані. Допити були. В якийсь момент після чергового допита його прив'язали до дерева. Потім по російських позиціях вдарила наша арта. Лісник зумів розв'язатися і втекти. Вони мені теж патоки руки змотали. Я руку витягнув, зміг руку витягнути одну і все. Я ще так само дуже переживав, щоб всі свої мене не зацепили, бо тому що обстріл був сильний. І так поповз. Поповз через терен, якщо ви знаєте, такі невеликі кущі колючі. І так повз. Десь кілометр, там треба було просто на горку піднятися. Перетнувши лінію фронту, чоловік доповз до своїх, потім лікувався і знову на передову. І знову поранення, і знову передова. Взагалі, в якийсь момент розумієш, на цій стратегічній ділянці оборони вояки дуже досвідчені та мотивовані. Так вже на зворотньому шляху вдалося побачити, як прямо тут на нулі хлопців нагороджують. За проявлену ініціативність та хоробрість під час оборонних дій України нагороджуєшся почесним нагрудним знаком командувача Збройних сил України Хрестом Хоробрих. Дякую за службу. Дякую. Служу українському народу. Це Хрест Хоробрих – дуже почесна солдатська нагорода за особистим підписом Валерія Залужного. І саме через таких людей, попри всі спроби росіян, попри важливість цієї місцевості для ворога, лінія фронту тут, мабуть, найстабільніша на всьому фронті. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Василь Бойко. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.